Всім привіт! Щойно заїхала Hyundai Kona 2020 року. 39 кВт ємність батареї. Автомобіль в оригінальній фарбі. Запас ходу 320 км. На новенькій резині Michelin. Камера заднього огляду. Резина новесенька. Що ж вона тут проїхала? Автомобіль з Німеччини. Німецький брів. Можете побачити. Вибір режимів руху. Вартість автомобіля 15700, щоб придбати. Чистий 2020 рік. Знаходиться в Вінниці. Пройшов сертифікацію. Зарядне. Насос. 30 тисяч пробігу. Ось такий автомобільчик, щойно з дороги. Камера. Ось таке авто, набір асистентів. Цікаво, телефонуйте, номер в описі, є багато інших автомобілів. Всім гарного дня і до нових зустрічей!